Всем привет! Ви на каналі Стас ТВ. Сьогодні ми будемо грати цю гру. Йорстри. Так. Прям. Чи копій, якою ви берете? Кар копій. Це наш дід був. Короче, продовжуємо. Це був Артем, мій друг. Ви його маєте знати, якщо дивитесь мої всі канали, мої всі відео. Так, нічого. Мені подобається. Бачите, те саме. Диви, це наші гроші. Наші. Собі заробляв. Сьогодні. Все. Далі це буде довго. Так, плей. Пум. Бачите. Так, от ми тут вже і грали. От дивіться, скільки ми вже. Ми вже пройшли від самого початку. От давайте. А ну, то, що ми не могли пройти. А це вже є. Все. Свежимо. Треба іграти за дівчинку. Так, граємо тут зараз. Ми маємо грати за О. Все, тепер йдемо назад і беремо це, бо ми вже знаємо, що ми граємо за цю дівчинку. А, ну ми будемо грати за дівчинку. Я знаю. Моя любима музика. А теж же! Я тебе знаю! Ай, мене опять вбили, мене вбили! Оце дівчинка. Вона мене. Йо, перестай, я тут завжди сижу. А як мене вбили, де мене вбили, як мене вбили, де? Тепер, щоб швидше було, я так. Щоб быстрее было. Так. Играем в него. Ой, ёшкинка. Мы маем всех убить в этой игре. Ра-та-та-ра-та-там. Так играем за девочку. Кто же? Он уже выиграл. Ой-ой, это нереально. Ёшкинка. Ми програли. Так, даємо трошки нижче звук до ок. Так, і ми граємо тут. На оружие. О, можемо когось поставити? Чого? Все. Оце є найлучший. 9 уровень. Ой-ой-ой. Лава! Це наш. Охороняй. Я охороняю. Ой-ой. А ти більше не говори. Я пожидів. Так, охороняй ти, добре. Я йду на битву. А ти знаєш, що внизу мене добрий варіант іти? Так. Не знаєш, що це добрий. Лайфхак. Ну давай, до свидания. А ну давай, до свидания, давай, тебе вже нема добре. А ну біжи. Дівочка, біжи. Ми маємо виграти. Наш лайфхак є. Ой-ой-ой, його немає. Ой-ой-ой.
А ну поверни наш лавхак. Ну просто рюкзачок. Ой-ой-ой. Все. Да. Так-так-так-так. А ну давай. Вот так. Так, лучше вот так будем. Я знаю, что... Я знаю, что это уже добрый край. Мне ему тоже подобается. Ты придется на добрый шаг. А ну шо? Треба их не там забрать. Почекаем. 3 секунды. Опять мы програли. Чи виграли? Ми виграли. Так, опять давай. Не, ми програли. Ой-ой-ой, яшкінка. Ой-ой-ой, яшкінка. Я це не вчу, що буде грати. Чекайте, опа, все. Тепер спочатку дуже, дуже добре. Так. Ой-ой-ой, лучше сам грати. Лайфхак. Я знаю, я добрый игрок. Ой-ой-ой, лайфхак не наш. А ну давай его запарапачим. Стекло я беру на добрый. Ой-ой-ой. Все, мы можем играть. А ну давай нас трепортать. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Все. Так, наш я. Так. Лучше. А як воно було? Добре, играем девочками. Нет, ей не вона занята. Ей тоже. О, сильно. А ну бери ее. А я опять. На ту стику. Отсюда. Так, берем. Так. Тепер, щоб ви знали, я тепер можу вимовляти букву R. R. І це вже дуже добре. А то второй раз. Було не дуже добре. Опа. Ану, чекай, диди. Ану. Цей. О. Опять вони виграли. Скільки можна. Так. И на этом видео подходит к концу. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал SAS TV. Пока-пока!